Дороги Мукачівського району далеко у не найкращому стані. У 2017 році їх капітального ремонту майже не проводили. Я навіть не знаю, наверное, мені стільки років ще немає в цій дорозі. Ви проїдьте самі, подивіться, на кілько жахливі в нас дороги. Накільки жахлива дорога від Лучок до Страбичова, а від Страбичова до Чорнова ще хуже. Проте який-не-який, але ямковий ремонт провели. Ні, ямковий ремонт був, але снігом він спав. Мінімум, який планують зробити за 2018 рік – це середній поточний ремонт доріг. Давайте порахуємо, що це в грошах. На сьогоднішній день приблизно, я вам не можу сказати точно, тому що це треба робити проектно-кошторисну документацію, але на сьогоднішній день, відповідно до збільшення там з мінімальної зарплати, вартості бітуму, вартості щебня, один кілометр дороги коштує десь приблизно 4 мільйони гривень. Проте, якщо робити капітальний ремонт з основою доріг, з дренажем, з новими узбіччями та знаками, то вартість одного кілометру дороги сягатиме навіть 8-9 мільйонів гривень. Якщо порахувати, то на ремонт 235 кілометрів доріг Мукачівського району потрібно виділити 1 мільярд гривень. Як кажуть в Мукачівській районній державній адміністрації, таких грошей немає навіть у області. Закарпатська область розраховує отримати з митним експериментом, з грошима власними, ну, можливо, мільярд. Можливо. Це такий, я зараз, позитивний називаю показник. Проте власники автівок обурені, що нібито фінансування на дороги немає. Тому що розуміють, що навіть коли заправляють машини, сплачують податок на ремонт доріг. Саме більше обурює те, що в кожному літрі дизельного палива і бензину закладений податок на ремонт дороги. Ну, вже більше 10 років, який просто не використовується. Деякі жителі навіть не хочуть коментувати ситуацію з дорогами, оскільки вважають, що влада з думкою людей не рахується. Я розумію, що люди мають говорити, бо теж має і государство щось дивитися на це. Вони ж теж мають машини, їздять на машинах, а нічого не роблять. Перспективи фінансування на ремонт доріг на 2018 рік є, оскільки це перший рік, коли всі дороги районного значення передали адміністраціям. Також це перший рік, коли дорожній фонд передають не в службу автомобільних доріг, а на обласну адміністрацію. В цьому році ми отримаємо 50% дорожнього фонду, в 2019 році 75%, і починаючи з 2020 року ми будемо отримати 100% дорожнього фонду. Значить, приблизно 50% дорожнього фонду – це біля 30 мільйонів гривень. Тобто це вже, в принципі, не те, що хотілося, але набагато більше. З митного експерименту в цьому році повинні продовжити ремонтування дороги Кольчино-Пузняківці. Це для нас дуже важливо, тому що це така стратегічна дорога, яка дасть розвиток повністю того напрямку. Весь той кущ до Пузняківців, це і Верхньовизниця, і Кольчино, і Лісарня, і Тростяниця, Пузняківці. Це буде дійсно економічний розвиток. Тож ремонт доріг у планах є. Проте чи буде фінансування, чи плани так і залишаться планами – банально, але покаже час.